Через Капустин Хмельницького району пролягає дорога місцевого значення Хмельницький-Голосків. У межах села це вулиця Соборна, на якій є два пішохідних переходи. Один визначений знаками, на який водії не зважають, кажуть місцеві жительки Оксана і Тетяна. Дитина вийшла з автобуса і отак зупинилася машина. Ви представте, машина гнала. Отут на пішохідному цьому перекрестку забили би мою дитину. І що було б? Там немає знака на нього взагалі, на цей пішохідний перехід не реагує ніхто взагалі. Тетяна розповідає про аварію, в яку на цьому місці втрапив хлопчик кілька років тому. Це було на моїх очах, як його збили, що мамі носила сумку і капчик дитячий відірвався, хто як його збили. Ми скільки просили. Там перехрестя, там зупиняється кожного дня, скільки раз на день шкільний автобус. Мешканка Соборної вулиці Таміла каже, забула, коли вночі спала спокійно, бо коли дорогою їдуть фури, її хата трясеться і в помешканні утворилися тріщини. Зараз вона проїхала помаленьку ця машина, бо побачила вас. Хата ходить ходором. Як от лежиш, чекається, що зараз потолки попадають. Мешканка цієї ж вулиці Алла розповідає, від великогабаритного транспорту, який їздить повз її хату, з 5-ї ранку до опівночі з паркану облетіла плитка, а будівлі пішли тріщинами. Хата лопає вся по всьому. Чоловік стягував, що знизу, що зверху, стягував, кріпив угольник, забивали, заливали фундамент, укріпляли. Воно не допомагає. Жінка каже, втратила сон, а однієї ночі порахувала, скільки фур курсує дорогою за одну годину. Більше 100 машин – це точно. Ночі просипаєшся від того, що машини настільки ганяють, що це страшне. Із усіма цими проблемами люди вийшли на протестну акцію біля сільської ради, куди запросили сільського голову, представників служби місцевих доріг та агрокомпаній, які працюють в Копистині та поблизу. Вони вимагають впорядкувати тротуари, докласти асфальт до станції Богданівці, зробити на дорозі розмітку та встановити знаки, пішохідний перехід і обмеження швидкості для водіїв. Представники агрофірм відхрещуються, їхній великогабаритний транспорт норм не перевищує. Сільський голова Анатолій Матюхін показує виготовлену проєктно-кошторисну документацію на всі роботи. Каже, служба доріг має відремонтувати ще 5 кілометрів автошляху Хмельницький-Голосків. Буде виготовлена дорога по Капустину, продовження цієї дороги, що йшла до моста, і оці всі знаки будуть виготовлені. Директор обласної служби місцевих доріг Сергій Дуда каже, цю ділянку ремонтуватимуть наступного року. Загальна її протяжність 17 кілометрів, вона частково вже відремонтована, це 2,9 кілометра. Згідно маршрутного принципу, на 2021 рік планується включити в подальшому ремонт цієї дороги, це ще 5 кілометрів. Та обіцяє, пішохідний перехід відмітять знаками, а от знак обмеження швидкості не встановлюватимуть. У межах населеного пункту водії мають їздити швидкістю 50 км за годину. Так само фури. За нормами вони мають важити не більше 24 тонн, і за цим мають стежити Трансбезпека та поліція. Люди вимагають зробити все зараз, кажуть, після виборів ніхто нічого робити не буде. Тож встановили дедлайн до 30 вересня. Коли обіцяного не виконують, перекриватимуть дорогу. Світлана Поробок, Віктор Кривий. Новини на Суспільному. Хмельниччина.